Львівські «Карпати» дізналися свого суперника у раунді плей-офф Ліги Європи. Ним став грецький «ПАОК». Жеребкування стикових матчів відбулось у швейцарському «Уньйоні». Серед потенційних суперників зелено-білих були лондонський «Тоттенхем», «Атлетік» з Більбао, ізраїльський «Хапоель» та московський «Спартак». «ПАОК» у попередньому раунді двічі обіграв норвезьку «Волеренгу» – 2-0 на виїзді та 3-0 вдома. У національній першості балканці завершили минулий сезон на четвертому місці. Перший матч львів'яни гратимуть у Греції 18 серпня, а за тиждень 25-го «Карпати» зіграють вдома.